Тимчасова депутатська комісія вивчила можливість розширення кладовища Нове. Її доручив створити міський голова Рівного Володимир Хомко на вчорашній сесії. Комісія має з'ясувати, чиї земельні паї розташовані поруч із цвинтарем та згодом допомогти викупити їх у власників. Нагадаємо, як розповідав нам місяць тому очільник комунального підприємства «Спецкомбінат» Микола Волочко, території кладовища Нове вистачить на рік-півтора. Загалом площа кладовища Нове становить 50 гектарів. Депутатка Рівнеради Ірина Полипчук пропонує обговорити доцільність його подальшого розширення. На її думку, такі об'єкти шкідливі для екології. І вирішенням ситуації може стати крематорій. Кількість поховань у нас кожного місяця різна. От, мені здається, це залежить і від погоди, ну і від стану людей. Є в день і по 5, і по 6 поховань, є в день і по 14 поховань. Якщо брати місяць, то в місяць у нас є десь до 160-170 поховань. Де воно буде розширюватися і що буде далі, не знаємо ми. Ну, буде, звичайно, щось. Люди не залишаться без землі. Я не хочу, щоб мене звинувачили в заангажованості. Я не хочу. Добре, не хочу. Але питання це потрібно вивчати. Хто захоче, Ірина Сахна, дуже мало людей захочуть кремацію. Правда, я вчора розмовляла з людьми. І всі хочуть крематорій? Не всі, але з людьми треба спілкуватися. Востаннє кладовище Нове розширювали у 2017 році. Земля навколо належить сільгоспідприємствам Великоомелянської громади. Земель запасу там вже немає, а на пайовиків чиновники з Великої Омеляни впливу не мають, пояснювала раніше землевпорядниця Галина Музика. У Львові відбулася церемонія вшанування родин, визнаних праведниками народів світу. Це родини з Рівненської, Львівської, Волинської областей та Львова, які рятували життя євреїв під час Голокосту. З Рівненської області звання праведника світу вручили жителю Обарева Петру Коцюбайлу. Під час Другої світової війни його бабуся та дідусь, які проживали у Володимирецькому районі, рятували від німців двох єврейських дівчат. Додамо, що звання праведника народів світу – найвища нагорода держави Ізраїль, що присвоюється не євреям, які з ризиком для власного життя допомагали євреям пережити Голокост. Упродовж останніх 25 років посли держави Ізраїль в Україні вручили такі нагороди більше 2,5 тисячам українцям. Під час війни їх переховували. Фаня Бас попала з Рафалівки на Володимирецький район, село Крімне. Там їх переховували від німців, від фашистів. Мої дідусі і бабусі жили на хуторі, вони там мали маєток, от там вони їх і переховували. Це був хутір під час війни. Коли стало в них небезпечно, то їх перемістили в друге село. Процедура дуже довга. Це пов'язано з тим, що є незалежна комісія, яку очолює колишній голова Верховного суду. Їхнє завдання – знайти всі докази того, що подається. Також потрібно пересвідчити, що все було зроблено на волонтерських засадах, не заради грошей. Водійськими правами та техпаспортом офіційно можна користуватися через мобільний додаток «Дія». Його презентували вчора у Києві. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, в уряді проаналізували державні послуги, за якими найчастіше звертаються українці. 50 з них обіцяють оцифрувати до кінця року. Поки що додаток підтримує лише водійські права та техпаспорт. Авто за місяць розробники збираються презентувати цифровий закордонний паспорт та ID-картку громадянина. Зараз додаток доступний для скачування. Щоб авторизуватися, достатньо мати мобільний банкінг, наприклад, від приват- або монобанку. Перевірити, чи посвідчення справжні, патрульні можуть за допомогою спеціального QR-коду через свій планшет. При цьому додаток здатен працювати і без інтернету. Речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко зазначила, що вони готові працювати із новим сервісом. Кожен патрульний екіпаж забезпечений планшетом, за допомогою якого він може перевірити дані. Наш ІТ-відділ попрацював, оновлена база, все, як то кажуть, підтягується, все працює. Єдине, що ось, наприклад, за сьогодні жоден водій не скористався цим додатком, ніхто навіть не поцікавився і ніхто не запитав. Але я думаю, що все попереду, інформація буде поширюватися. Ми не отримуємо персональні дані від користувача. У нас є зашифрований запит і відповідне отримання інформації з реєстру. Ми почали з елементарного.
з того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу.